Вітаю, пані та панове, і півтора місяці на каналі не було влогів, я б сказала, взагалі відео не те, щоб дуже багато було на каналі, проте я настільки наїлася живим форматом під час влогмасів, що перенаситилася. Проте зараз відчула майже емоційну, нагальну, психологічну потребу повернутися до цього формату і обрати книжки, які, ну, скажімо, я впевнена, що буде і цікаво обговорити, і цікаво почитати. В тому числі почитати разом. Вирішила себе не обмежувати жодним форматом. Тобто це не будуть книжкові вихідні, це не буде там дві книги за два дні. В мене просто є, власне, дві книги. Сьогодні в нас четвер, я планую прочитати їх хоча б до неділі. Давайте покажу вам, що в мене тут за книги. Все ж таки не обійшлось без якоїсь спільної теми через те, що обидві книги, які я сьогодні читатиму, написані у напрямку постмодернізму. І в нас перша це буде Дональд Бартолмі і його Білосніжка. Це американський постмодернізм і Чоловік у червоному халаті від Джуліана Барнса, за який є британським постмодерністом. Я не буду казати, що я порівнюватиму їх якось, що я намагатимусь ловити особливості цього напрямку в кожній країні. Я взагалі настільки близько в цьому не розбираюся. Я просто буду читати, насолоджуватися. І через те, наскільки особливий це напрям, мені здається, це має бути якесь дуже цікаве читання. Але прямо зараз за читання ми з вами не сідатимемо, треба трохи побігати по поштах, зібрати деякі книжкові покупки. Не впевнена, що прямо у цьому влозі показуватиму все, але дещо точно розпакуємо разом. Ну і крім того, сьогодні четвер, це 16 лютого, прем'єра «Людини-мурахи» третьої частини, тож я не пропускаю таке. Не питайте, яким телепортом ми стрибнули з четверга в суботу. Кажу ж, я, здається, розчилася знімати відео. Плюс, мені здається, я не очікувала, що позапланово ці дні будуть настільки насиченими, тому що біля мене лежать книжкові покупки, подарунки, які я вам зараз буду показувати. Але перед тим, давайте згадаємо, заради чого ми тут сьогодні зібралися, тому що я трохи підчитала вчора «Білосніжку» Дональда Бартолмі, і я зараз майже, мені здається, не майже, на середині. Про неї ми обов'язково в цьому підключенні також поговоримо, але давайте я розпочну поки з іншого, якщо дозволите. У видавництві «Старого Лева» нещодавно була акція, що кожна третя книга йшла в подарунок, і, звісно, я не могла втриматися, тому що багато моїх улюблених авторів видає видавництво «Старого Лева». Окрім того, там буде одна книжка, про неї ви точно не здогадаєтесь, вам доведеться терпіти до лютневих книжкових покупок, з авторкою якої я шалено довго хотіла познайомитися і вирішила робити це саме з цього твору. Сподіваюсь, заінтригувала. А окрім неї, я в пакетик з собою притягла дуже багато Террі Пратчета, конкретно показувати зараз не буду, хоча якщо ви підписані на мій інстаграм, ви ці книжечки вже бачили. І не можу не повернутися до того ранку, де я забігала до книгарні, щоб своє замовлення забрати і, скажімо, поєднала корисне з дуже приємним. Окрім того, книжковий сюрприз на пошті мене чекав від Михайла, який вже неодноразово тішив мене дуже приємними саме книжковими подарунками. І про книгу саме в цій коробочці я не знала нічого. Вона тут вже дуже некрасиво відкрита, але красиво ми зараз з вами зробимо це разом.
По-перше, на мене тут чекали абсолютно прекрасні смаколики без цукру. Це манго, я не знаю, мені здається, сушені манго – це один з дозволених наркотиків. І, окрім цього, величезна пачка сушеної дині. Як бачите, манго ми вже наполовину встигли знищити, такі речі в мене довго не затримуються. І, окрім цього, в мене тут є прекрасний супровід для млинців чи чогось схожого. Тут ожинове варення. А не так давно вам казала, наскільки хочу далі познайомитися з серією, в якій видає видавництво Сьйона, і це був такий чудовий сюрприз для мене, коли я витягла з коробки книгу «Свербляцька» від Фріди Ісберг. Я абсолютно нічого не знаю про цю книгу, але що мені сподобалося, в анотації написано, що це дуже ісландська авторка. Я погортала малюнки, там відвертий 18+, скажу лише, що це збірка оповідань. Ще окремо додаткова перевага цієї книзі обожнює останнім часом збірки оповідань. І ще один книжковий пакуночок в мене тут лежить. І мені здається, ні для кого не буде секретом, що ховається у коробці з цією чарівною мапочкою. Мабуть, ви не очікували побачити настільки швидко колонію Макса Кідрука в моїх руках. Чесно, сама не очікувала цього, але коли були останні знижки на неї, десь наприкінці січня, здається, були 30%, і я цю книгу взяла десь за 350 чи близько того гривень, ну, в мене не було вибору. Серйозно, в мене не було вибору. До того ж, мій любий чатик патронів з спільними читаннями, там дуже багато друзів моїх читають зараз цю книгу, і в них такі відгуки, в них такі враження позитивні, що я в першу чергу через те і не втрималася, щоб також не познайомитися колись. Ну і так, її поки в руках не потримаєш, не усвідомиш, наскільки ж вона величезна. І я вже насправді готова переходити до Білосніжки, але перед цим виникла одна нагальна необхідність. Справа в тому, що в мене страшенно закінчилося місце на поличці з Террі Пратчеттом, мені довелося його взагалі виселяти з книжкового стелажу. І давайте я вам покажу, де він оселився в мене зараз. Ну і, власне, колонія мені також додала роботи через те, що мені не хотілося її додавати кудись, розпоровувати, скажімо, далі книги Макса Кідрука. І я вирішила, чому б мені не спробувати зібрати на тій поличці, що звільнилося з Террі Пратчетта, не зібрати б там книги сучасної української літератури. Одразу скажу, в мене там дуже небагато вийшло примірничків. Окрім того, там не дуже велике різноманіття авторів, проте початок я поклала. Нарешті переходимо до читання у цьому влозі. Я вибачаюся, але стільки було всього цікавого, чим я не могла до цього не поділитися. Білосніжка. Як бачите, я не користуюся тут закладинкою, в мене тут ручка лежить через те, що ця книга в мене обнотована майже на кожній сторінці чимось. З нею хочеться розмовляти. Так, я закрила. Але мені не важко буде знайти, де я зупинилася. Я зупинилася якраз перед другою частиною. Тобто я прочитала першу сторінку, і перше, чим було моє здивування, на останній сторінці першої частини на мене чекала анкета. Давайте я вам просто зараз її підзніму, щоб ви, по-перше, зрозуміли, що таке приблизно постмодернізм і що там можна очікувати приблизно всього, навіть того, що якщо ви не пишете в книгах, вас змусять, якщо ви зустрінете, наприклад, анкету, як тут. Що взагалі таке Білосніжка від Дональда Бартлмі? До речі, я зняла суперобкладинку під неї, вона виглядає не менш чудово, мені здається. Хоча до суперобкладинки дуже цікаво повертатися, тому що там дуже багато елементів, що спливають в сюжеті. Я трохи, буквально декількома уривками в декількох абзацах зазирнула в післямову від Максима Нестлєєва для того, щоб знайти собі орієнтир, на який мені треба опиратися, бо перші кілька сторінок були надто неабстрактними, тобто ти розумієш, що тобі треба зрозуміти контекст. Я зазирнула в післямову, я її не читала повністю, але зрозуміла, що це буде Америка 60-х. І насправді вже цього мені плюс-мінус вистачило, щоб от, власне, просто орієнтуватися в тексті. Потім, коли я дочитаю його повністю, я повернуся і повністю також прочитаю післямову. Це тут мені обов'язково її треба буде прочитати, тому що автор пояснить історичну всю історичне підґрунтя,
політичне, я не знаю, культурне, в першу чергу також, тому що поза ним цю книгу читати дуже важко. Я знаю, що зараз я вихоплюю лише, може, поверхню, ну 10% я зішкрібаю розуміння. Власне, не пояснила сюжет, тому що в мене в голові тримається, що ну Білосніжка всі і так розуміють, але це не просто Білосніжка, це жінка в Америці 60-х років, яка живе з сімома чоловіками. І фраза, яку я вихопила з післямови, це те, що в очах деяких американців це було ну не те, що нормально, а через те, що рух хіпі дуже набирав свої оберти, майже досяг свого піка в ті часи. І, скажімо, це не шокувало людей вже настільки. Тому давайте приймемо це як факт. І другим елементом, саме питанням Білосніжки як персонажа в цій історії, є питання жінки в суспільстві. І з одного боку Білосніжка намагається усвідомлювати в собі оцю от жіночу незалежність, вже нормальний параметр для того часу, я думаю, але виходить в неї поки що дуже незграбно і не дуже переконливо для читача. Мені здається, це можна і треба казати про кожну книгу постмодернізму, тому що вона б не стала книгою цього напрямку, якби в ній був відсутній елемент незвичного, цікавого, унікального стилю автора, що я і можу сказати про Дональда Бартлмі. Перше, що одразу кинулося в очі і так мені сподобалося в стилю Дональда Бартлмі, це зайвим таке перебільшене, гіперболізоване нагромадження слів, нагромадження непотрібних описів, скажімо, от перебільшене саме буде те слово. Для прикладу, щоб ви розуміли, що я маю на увазі, ані найменшої емоції не промайнуло в чорній, як ніч, нічній чорноті її очей. І от як мені здалося, як я відчула, що було метою от такого от прийому, чи не намагався автор цим передати оцю от зайвість, оцю от саме нагромадження непотрібного в довколишньому йому світі. Але питання, чи це було щось матеріальне, чи це було щось психологічне, а чому б не те і не те одразу? Побігла я дочитувати Білосніжку, насправді книга читається дуже швидко, мене спиняє тільки те, що постійно, от постійно хочеться щось підкреслювати в ній писати, якось коментувати те, що відбувається, чи якісь думки автора, і о Боже, яка тут гірка, майже кисло, майже отруйна іронія, оцей сарказм. Притаманний, мені здається, постмодернізму в дуже багатьох найменуваннях, але тут він прекрасний. Я думаю, найкращим рішенням буде перестати рахувати час, а то буде неприємно і мені, і вам. Тож я просто вам розповім про те, як я дочитала Білосніжку від Дональда Бартлмі. І це було досить дивно, це було абсолютно по-постмодерністськи дивно, але мені здається, після варіантів Роберта Шеклі мені вже нічого не страшно, через те, що коли постмодернізм змішується, наприклад, з науковою фантастикою, то там починає відбуватися повний сюр. Тут це постмодерністський все ж таки реалізм. Постмодерністський реалізм з декораціями Америки 60-х років. І, мабуть, саме контекст важить тут найбільше через те, що я розуміла, що на один символ, на одну відсилку, яку я розумію, приходиться дві, які я не розумію, і це нормально через те, що я не жила в той час, я не те, щоб надто цікавилася якимись політичними подробицями життя американців того часу. А автор пише про свою реальність. Тобто він, окрім якихось дуже великих культурних загальновідомих істин, фактів, він вживає дуже багато буденності для його людей, для людей, що його оточували на той час. Тобто, що маємо у підсумку? Ми маємо, в принципі, знайомі архетипи, ми маємо знайомих героїв з тієї самої казки, власне, але вони настільки обіграні по-новому, вони настільки переглянуті під сучасний для автора лад. Тобто це буде завжди, що коли ти виймаєш одну особистість і не змінюєш її, але переносиш в інший контекст, вона починає виглядати зовсім по-іншому, вона починає грати іншими барвами. І це не те, що в гарному чи поганому сенсі, просто це абсолютно
по-іншому. Важкувато насправді розповідати якось конкретно про цю книгу, тому що вона не конкретна. Це книга, в якій немає якогось лінійного сюжету. В нас є герої, з ними постійно щось трапляється. Тут нова, не те, що глава. Книга складається як з уривків життя Білосніжки, чоловіків, з якими вона живе, і ще кількох, скажімо, людей. Вона абсурдна, але наскільки ж вона по-прекрасному абсурдна? Я вже згадувала чудовий сарказм, глибокий, чорний, але, скажімо, смішний, дуже гострий, актуальний сарказм. І от що мені як частиною його дуже сподобалося, це те, що герої, коли розмовляють, чи то промовляють до когось, чи то просто розмовляють самі з собою, вони промовляють свої думки. Це книга, до читання якої треба підходити максимально свідомо, саме в тому сенсі, що ти не маєш від неї очікувати чогось звичного та стандартного. Тобто ви, коли берете в свої руки Білосніжку, ви маєте бути готовим до всього. Абсолютно до всього. До нелінійної оповідки, до дивних героїв, до дивних діалогів. Це література в абсолютно новому вигляді. Я могла б дуже довго перелічувати кількість питань, проблем, які тут піднімаються, через те, що вони роблять це не... Книга не пов'язана якоюсь однією мораллю. Тут безліч питань, які просто зринають в житті звичайної людини, в тому повсякденні, яке описується тут. Тут і дуже часто постає перед самими героями, через те, що вони поєднують у собі саме якийсь казковий образ. Скажімо, в нас є образ там принцеси, яка чекає на свого принца, образ принца, власне. І вони часто задумуються над своєю роллю. Вони не намагаються вийти за рамки цієї ролі, але постійно про неї розмірковують і думають, а що ж світу цьому від мене потрібно. Річ, яка кинулася особисто мені тут в очі, дуже часто тут автор звертається до такої проблеми, як вплив чужої думки на наші рішення, мислення, на наше ставлення до якихось речей. От неодноразово це демонструвалося саме на якихось прикладах, як до дому, до головних героїв, наприклад, приходить якийсь дизайнер чи естет, як тут його називалося, і висловлює свою думку стосовно, я не знаю, як це називається, шторка у ванні. І головні герої потім не можуть, це взагалі не має ніякого значення практичного, можна сказати, але вони потім взагалі не можуть викинути це з голови. І таких епізодів у книзі було декілька. Тобто ти спочатку починаєш, ти спочатку перед собою робиш вигляд, що для тебе взагалі не має значення, хто там що про тебе думає, про річ, про яку думаєш ти, в тебе є власна думка щодо будь-якого елементу твого життя, але потім ти чуєш чужу думку і не можеш викинути її з голови. І таких речей тут дуже багато, незважаючи на те, що книга дуже маленька, основного тексту тут на 196 чи 5 сторінок на от таким от шрифтом і от такими от величезними відступами час від часу. Ну і окремо дякую за післямову, яка от, що мені сподобалося, вона не розжовує вам кожен символ, але вона занурює вас у контекст. Це, мені здається, в таких книгах саме обов'язкова післямова. Це ті післямови, які я читаю, хоча зазвичай я люблю їх уникати в книгах. Мені здається, цю книгу дуже класно було б брати на якісь спільні читання, але перериватися там довелося б, я не знаю, кожні 30 сторінок, кожні 20 сторінок. Тут можна обговорювати кожен епізод. А один епізод з цієї книги – це сторінок 1-2-3. Може. А ми нарешті переходимо до другої книги у цьому відео, і я почала вже читати, от в мене тепер ручка стирчить посеред чоловіка в червоному халаті, це прозвучало жахливо, від Джуліана Барнза. Але перш ніж до неї переходити, як бачите, я вже шматочок так відкусила, і в мене випала ручка. Так от, перш ніж переходити до Джуліана Барнза, хотіла б звернутися до вже традиційної частини майже кожного мого влогу, а саме до заповнення мого щоденника. Ми з вами, давайте, оформимо цей тиждень. Трохи мені творчості захотілося цього разу, я не стала оформлювати тиждень в звичному для себе форматі, як, наприклад, не стала соцмережі виносити в окремий блок, а просто кожен блок для дня тижня зробила достатньо великим, щоб туди помістилося вже все.
Давайте я все ж дістану ручку з чоловіка в червоному халаті від Джуліана Барнза. Я зняла зараз супер обкладинку. Вона така прекрасно червона. Мені здається, вони з Білосніжкою прям однакові, без супер обкладинок. Настільки в мене влучно добрати книги під стиль вийшло. Я зараз на 129-й сторінці з, зараз скажу, 360-ти. І я в покупках казала, що це нонфікшн, як нам обіцяє анотація, але мені здавалося, що це має бути щось більше схоже на художню оповідку. Але зараз на 129-й сторінці я можу затверджувати, що це все ж таки нонфікшн, але нонфікшн біографічно-культурно-історичний, від якого я поки що, чесно, в повному захваті. Давайте я почну з того, що книга шикарно ілюстрована, тут безліч портретів, тут безліч ілюстрацій саме в світлин людей, про яких іде мова. Власне, наш головний герой, власне, чоловік у червоному халаті, це гінеколог Семюел Поці. І про все його оточення, про його життя, його побут, його оточення і піде мова у цій книзі. Скільки на ці 129 сторінок було вже інформації, наскільки, скільки шарів життя того часу було піднято. Мова тут піде про ту саму прекрасну епоху в Європі, це друга половина 19-го сторіччя, і скільки, по-перше, знайомих імен я вже зустріла на цих сторінках, ще більше було імен незнайомих, але не менш важливих. Тобто, зі знайомих імен тут скільки було художників, артистів, письменників. От Оскар Уайльд тут фігурує. От два прізвища, що зустрічаються тут поки найбільше, це письменник Оскар Уайльд і акторка Сара Бернар. Якщо цей шматок відео супроводжуватимуть якісь дивні звуки, то в нас пішов град. От серйозно, все сьогодні було. Вітер шалений був, світло через цього перемикалося, вимикалося, дощ лупив у вікна, граду ще не було. І окрім величезного прошарку культурного життя, мені дуже подобається, що Джуліан Барнз намагається переплітати це все з політичним життям, особливо життям Великої Британії та Франції. І як по-різному сприймалося це, власне, британцями і французами, те, що в їхньому житті відбувалося, наскільки це були різні люди. І час від часу Джуліан Барнз не втримується, щоб суб'єктивно не підійти до цього питання. І це, насправді, це додає книжці шарму. Це робить її більш художньою. Це робить її більш... От ти бачиш, що людині цікаво те, про що вона розповідає, що вона дає свою оцінку і робить це харизматично, робить це цікаво і оживляє цим текст. І дуже мені сподобалося, що вже от на початку, на перетині оцих от політичних і культурних якихось фактів Джуліан Барнз зазначає: «Славна Англія, золота доба, прекрасна епоха. Гучні бренди завжди вигадують ретроспективно. Жоден мешканець Парижа у 1895 чи 1900 році не казав: "Ми живемо у прекрасну епоху, треба користатися з цим наповну". Або проте для своїх сучасників прекрасна епоха видавалася та, власне кажучи, й була періодом невротичної, ба навіть істеричної національної тривоги, політичної нестабільності, криз і скандалів. Тобто ми зараз з вами за прекрасну епоху маємо скоріше її обгортку, її образи, її імена і її творчість. І, мабуть, якось звикли відділяти культурне від політичного. І в книзі немає поки що якоїсь абсолютно певної структури. Наприклад, це не біографія Поці. Ми просто, незважаючи на те, що в нас немає якоїсь певної хронології, книга читається абсолютно захопливо, від неї неможливо відірватися. Я часто так кажу, це так банально вже. Ми скоріше пливемо різними темами. От знаєте, в живій розмові ви розмовляєте про одне, випадково зачіпляєте інше, перекидаєтеся на це інше, і це настільки оцей потік виглядає живим, справжнім, ненаграним, але в той самий час це абсолютно професійна, непомітно структурована, якщо можна висловитися так, книга. Тому що тут багато торкалося питань медицини в той час, через те, що головний герой – лікар. Все ж таки, я думаю, можна назвати його головним героєм, через те, що ми довкола його життя стрибаємо. Тут поставало питання дуели, тут поставало питання гомосексуалізму. Йому тут присвячено чимало часу, як по-різному до цього ставилися, наприклад, в Британії і у Франції. Я жалкую, що зараз, що окремо собі десь не винесла усі теми, які здіймалися в цій книзі, через те, що я вже позабувала отак от конкретно. Через те, що вона дуже насичена, тут дуже багато чого. Намагатимусь впродовж дня її дочитати, мені лишилося десь близько 200 сторінок, 200,
20-30. Зараз перша година дня, і насправді вона читається легко, вона не сприймається як історичний, біографічний, серйозний нонфікшн, вона читається як жвава справжня оповідка. Тож, дочитала я «Чоловіка в червоному халаті» від Джуліана Барнза, і сподіваюся, я не спалю книжку, поки буду про неї розповідати. Перша думка, насправді, яка в мене з'явилася навіть не після того, як я закінчила читати, а вже десь всередині, я не очікувала, що мені настільки сподобається отаке читання. Я взагалі майже ніколи не читаю біографії. Я дуже рідко звертаюся до отакого історичного нонфікшену, я більше по чомусь прикладному. Але це було настільки захоплююче. Ця книга – це шикарний представник отого виразу, що людське життя може бути цікавішим за будь-які книги. А скільки життів увібрала в себе ця робота, ця праця Джуліана Барнза? Їх тут безліч, і як я згадувала, їх тут шалено багато знайомих і ще більше не таких знайомих імен. Але те, в якому світі вони крутяться, те, якими життями вони живуть, те, які думки сповідують, абсолютно різні, абсолютно якісь неактуальні досі, якісь прогресивні вже на той момент. Це надзвичайно цікава річ. Час від часу ловила себе на думці, що в мене ця книга трохи перегукується зі «Святом, яке завжди з тобою» Ернеста Гемінгвея. Хоча, здавалося б, з одного боку вони не дуже схожі ні стилем оповідки, ні своїми масштабами, можливо, але вони обидві беруть за мету описати культурне життя, дуже пов'язане близько з літературою конкретно, свого періоду, свого місця, свого оточення. Ну і, звісно, обидві дуже щільно пов'язані з Францією, з Парижем. Про Оскара Уайлда і Сару Бернар дуже багато вже згадувала в попередньому підключенні, а у другій частині цієї книги багато зринала згадка про Марселя Пруста і, власне, про його найвидатніший цикл книжок «У пошуках утраченого часу», де я не знаю, до яких богів вже звертатися, якого пантеону, і що видавництво. Здається, в Жупанського вони виходили, так? Ну, принаймні, в них можна зараз знайти, чи колись можна було знайти, а... З 3 по 7 томи, тоді як першу частину, взагалі неможливо десь відшукати. Хоча я жахливо хочу познайомитися з Марселем Прустом, не стільки через те, що я знаю, що мені сподобається, скільки через те, наскільки мені цікаво, чи мені сподобається. А коли ти читаєш про людину, яка була особисто з ним знайома, чи яка лікувала людей, от дуже багато історій нашого Самюеля Потці зводяться до того, що він лікував людей, які крутилися в кругах там з Оскаром Вайлдом, з Марселем Прустом, тут згадувався і Еміль Золя, але більше саме згадувався. І Олександр Дюма тут згадувався, і батько, і син. І це я дуже багато чого забула, кого забула також. Насправді, під час читання не можна не задатися питанням, а дуже часто на сторінках з'являються от такого ж типу портретики, маленькі, підписані і однаково всі стилізовані. І автор пояснює нам, звідки вони взялися і що це таке. Тобто це не навмисно створені портрети для цієї книги, а це продавалося десь 20-ті роки 20-го століття, що, здається, шоколадні цукерки, в яких можна було знайти оці от світлини відомих людей. Такі світлини, власне, були і з нашим головним героєм в двох виглядах. Мені здається, я їх зараз вже не знайду. Тут дуже багато ілюстрацій. І що мене саме в них вразило, це їхня якість. Серйозно, тут настільки детально, професійно, настільки якісно надруковані ці світлини, що це майже як якесь мистецьке видання вже виглядає. Тож, якщо вам хоч в якомусь вигляді цікаво життя от тієї
не дуже прекрасною в очах її сучасників і прекрасною в наших очах епохи, то «Чоловік у червоному халаті» від Джуліана Барнза – це моя просто гаряченна рекомендація. В мене після неї сталося зі мною натхнення, що може колись я зніму якусь добірку книжок про довкола Парижних, знаєте? Тому що так, тут часто згадується і Британія, в тому числі Лондон, але те, як тут обігрується Париж, те, наскільки яскраво описується його буремне життя в ті роки, це щось саме серденько, чесно кажучи. Я не знаю, в мене з Парижем, як з містом саме, коли я там була, не сталося такого вже кохання, я більше його люблю в художньому втіленні в літературі. От саме мені подобається спостерігати його чужими очима, знаєте, і не стільки, щоб це були якісь захоплені, романтизовані реакції, скоріш навіть навпаки. Але це завжди якось яскраво, особливо і незабутньо, в тому числі Париж, яким він змальований і в цій книзі. Я сподіваюся, що достатньо наговорила вам сьогодні про ці дві книжечки, тому що вражень в мене від обох дуже багато, але я завжди боюся, що не в усій повноті описую якось свої думки. В будь-якому разі на нас чекатиме ще прочитане. Коли книги відкладуться в моїй голові, я зможу видобути, що вони там по собі залишили. І якщо Дональда Бартлмі, його «Білосніжку», це дійсно можна, це і є американський постмодернізм в усій своїй красі. Я думала, це саме буде в нас влог, присвячений постмодерністам, але Джуліан Барнс в нас тут виступав вже як автор нонфікшену все ж таки. Проте компанія в мене сьогодні в цьому відео була абсолютно прекрасна, я читанням задоволена і сподіваюсь, вас на якийсь з цих примірничків також надихнула. Тож, друзі, сподіваюся, вам було цікаво зі мною у цьому відео. Як завжди, чекаю на усі ваші враження і від ролика, і від книжок, від авторів в коментарях. А ми з вами разом продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!